Доброго дня, наші любі дітки! Сьогодні ми з вами будемо розглядати нову техніку – декоративні розписи України, Петриківський розпис. Спочатку нам потрібно намітити, де будуть знаходитися наші квіти. Петриківський розпис – це наша гордість, безцінне духовне надбання нашого народу. Сучасні майстри Петриківського розпису, створюючи композиції, використовують багату палітру споріднених кольорів. Ми з вами будемо використовувати кольори нашого прапору. Ми з вами навчимося писати найважливіші елементи Петриківського розпису. Зернятко – це простий мазок, форма якого залежить від форми пензлика. Він є одним з основних елементів Петриківського розпису. Вони схожі на краплі води, що падають. Наступний елемент Петриківського розпису – криве зернятко. Набираємо фарбу на круглий пензлик і починаємо наносити мазок, як і звичайне зернятко, але при натисканні трохи повертаємо вправо чи вліво. Маємо викривлену півколом краплину. Пишемо криві зернятка парно, тобто назустріч один одному. Отримуємо пуп'янок або горішок. Для написання листочків майстри Петриківського розпису використовують перехідний мазок. Спробуємо досягнути плавного переходу одного насиченого кольору в світліший. На пензлик набираємо яскравої фарби, наприклад, синьої. Потім кінчик пензля вмочуємо у світлішу фарбу. В даному випадку це біла. Робимо мазок, починаємо протягувати пензлем до кінця. Плавно натискаємо на пензель, потім плавно відпускаємо. Синій мазок поступово світлішає і набирає певної сили наприкінці. Таким способом зобразіть квітку, стебло, листя, можна пуп'янки, маленькі квіточки, вусики. Та зробіть нашу патріотичну композицію. Наносячи мазки, ви можете обертати аркуш навколо своєї руки. Так зручніше вам буде писати, а робота вийде охайнішою. І ось що в нас вийшло. Всім дякую за увагу. До зустрічі!